Засідання Мукачівської міської ради відбулося сьогодні, 28 січня. На порядку денному 44 питання, частину з яких виключили з розгляду. Зокрема, що стосується продажу комунального майна в місті. Це такі об'єкти, як ЗАГС, приміщення колишньої санепідемслужби, Мукачівський центр контролю за тваринами. Я думаю, що влада побоялася, щоб люди знали, де можна сьогодні позловживати і продати ці об'єкти з певною вигодою. Також одним із питань порядку денного було створення Ради сіл Мукачівської територіальної громади. Її створюють для вирішення питань населеного пункту, здійснення громадського контролю за діяльністю старости, налагодження ефективної взаємодії з громадськістю. Депутат Роман Бігунець запропонував правки. На засіданні їх підтримали. Має право порушувати питання перед міською радою у разі, якщо вони не задоволені, наприклад, роботою старости, порушувати питання перед міською радою про заміну такого старости або про йому недовіру. Також у 8 старостинських округах працюватимуть адміністратори ЦНАПу. Стосується це сіл Форнош, Доробратово, Негрово, Завидово, Залужя, Макарєво, Пістрялово та Ключерки. Їм надаватимуть близько 300 адміністративних послуг. Розглянули на сесії і фінансові питання. Ми знали і знаємо, що 22 грудня було прийнято рішення про запозичення в межах 98 мільйонів для потреб міста. Мене дивує одно – розробляючи бюджет 2021 року і вносячи в бюджет ці кошти як запозичення і затверджуючи рішення про запозичення, фінансисти повинні були настояти на тому, що кошти повинні використовуватися в межах тих потреб, які будуть забезпечені документальними матеріалами, які будуть подавати підрядчики. На жаль, цього не було і на сьогоднішній сесії це було відрегульовано. Також на сесії було затверджено структуру та штатну чисельність Мукачівського драматичного театру, схвалили кодекс етики депутатів та нагородили учасників та переможців першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року-2021».